Привіт, друзі! Це знову я, Саша Качковський, і маю для вас слово підбадьорення на сьогодні. Дуже часто в нашому житті трапляються ситуації, які нам здаються несправедливими, правда? Чого так сталося, або чого нас покарали, це несправедливо, це не має так бути. Я хотів би дійсно, щоб ми озброїлися думкою такою, що в нашому житті немає нічого випадкового. І в Біблії написано, що кожного, кого Бог любить, він карає або дисциплінує. І ми можемо думати, що це неправильно, як це таке стається, це якесь покарання для мене, це важко, ну мені навпаки повинно бути тільки все хороше, все добре. Але насправді Бог через те, що він любить нас, і йому не байдуже наше життя, він нас дисциплінує. Він втручається в наше життя, тому що йому не байдуже ми. Так само, як і маленькі діти, які лізуть до каструлі з кипятком, які на дорогу вибігають. Батьки просто не стоять і не дивляться. Вони втручаються в їхнє життя, щоб допомогти, щоб спасти. Так само і Бог. Через те, що любить нас, він втручається. Він наводить порядок, він дисциплінує, щоб нам було добре, щоб нас спасти, щоб ми себе почували набагато краще. Тому, друзі, будьте здорові і хай вас Бог благословить.